У свої 8 років маленький Гоша вже має звання кандидата у майстри спорту із шахів. Також показує чудові результати у математиці. У березні цього року хлопчик приніс гнійний менінгіт. Після цього у нього відкрилося рідкісне захворювання – спонтанна назальна лікворея, що супроводжується порушенням тканин основи черепа. Йому зробили трепанацію, він втратив слух. Зараз живе із діагнозом двостороння глухота 4-го ступеню. Допомогти може кохлеарна імплантація. Така операція коштує 25 тисяч євро. Під час очікування консультації у Києві у дитини знов загострилася лікворея, і це потребує чергової трепанації черепу. На всі медикаменти та операцію грошей у батьків не вистачає, тож вони звертаються за допомогою до небайдужих людей. Хлопчик має надію повноцінно жити і після імплантації чути. Номери рахунків батьків Георгія Метревелі ви бачите на своїх екранах. Лікування потрібно дуже терміново. Врятувати Гошу можливо тільки спільними зусиллями.